Дякую, Боже, що я бачу блакит небес і сонце світ. Дякую, Боже, що я чую небесну музику, яка в душі бурнить. Дякую за друзів і знайомих, за очі, посмішку в устах. Дякую, гріюся любов'ю, яка мене несе у небеса. Дякую за те, що любить мене і всі мої діла. Повчиш мене, ти зло промати, любові зігрівати її серця. Дякую за тата і за мама, за терпіння, мудрість і знання. Дякую, що вірності навчали, привели мені віру в майбуття. Дякую, що ти завжди зі мною, мене тримаєш у своїх руках. Я так захоплена з тобою, ти дивно батько, мій небесний цар. Амінь, слава Богу.